Повернувся з фронту до цивільного життя та відкрив у Запоріжжі суші-бар. Тут у нас зона чекання, люди роблять заказ і чекають свій заказ. Ну, це зона видачі заказів. Тут адміністратор пакує і видає закази. Сергій Баршацький – колишній військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Розповідає, став на захист країни влітку 22-го. Майже рік воював на Донецькому напрямку. До війни я був суварником, я пішов добровільно в воєнкомат. Бахмут, Торецьк, Нью-Йорк – це, що я там був. В чому полягала ваша робота, розкажіть? Ну, налагодження зв'язку, щоб у всіх був зв'язок між собою. Сергій згадує, найгарячіше було у Бахмуті. Коли збрасують авіабомби на здання, в якому ти знаходишся, зрозуміло, ти думаєш, що ти тут вже не вийдеш. Торік у серпні Сергій звільнився зі служби за сімейними обставинами. Після цього працював зварювальником, а згодом наважився відкрити власну справу. У цьому йому допоміг грант для ветеранів. Вирішив займатися цим, бо на підприємстві не вистачає грошей. На отримані 500 тисяч гривень Сергій придбав необхідне обладнання та меблі для суші-бару. На гроші, які виділило государство, купили ось ці столи, холодильні камери, ось ці салатерки. Також за умовами гранту чоловік працевлаштував 4 людей. Центр зайнятості мені допоміг знайти роботу. Вдалося знайти те, що підходить мені, тож я тут. Ми дуже швидко знайшли спільну мову, тому що ми одного віку, так би мовити. Вести бізнес нині Сергію допомагає дружина Майя. Ми давно обговорювали, що треба щось відкрити, але що саме, ми не розуміли. Потім ми вирішили спробувати суші, тому що тут у нас не було. Ми так ходили, придивлялись, що є, чого немає. Піца є, тому піцу не треба було. І от почали шукати франшизу суші, тому що самим відкриватися також було дуже лячно, тому що ми нічого не знаємо, ми в цьому бізнесі не були зовсім. По франшизі приїжджав учитель, шеф-повар, і він обучав і ребят, і я, понятно, у нього трохи. Після отримання гранту видання, да. Та це, мабуть, місяця 2 максимум, ми вже відкрилися. А свої вкладали якісь кошти? 1700 плюс-мінус. Ну, це оренда, опять же, це, по мелочам, ремонт вот этого помещения, все это. Заклад японської кухні відкрили на початку жовтня. У меню – суші та супи. Я готую рол Філадельфія. Щоб він був смачний, треба гарно зварений рис, щоб був, це головне. Щоб рис не розвалювався і був плотний. Сергій каже, для військових у закладі запровадили знижку у 15%. Спілкуюся з побратимами, вони вже хочуть заказати суші, але не можуть. Час і вір далеко. Дар'я Пасічник, Владислав Кещук, Суспільне, новини Запоріжжя.